Добрий день, любі діти! З настанням весни щодня все більше оживає природа довкола. Жива природа радіє теплу і сонечку, і нас звеселяє. Ми також радіємо молодій зелені, яскравим квітам, синьому небу. У цю гарну пору прокидаються не тільки рослини, але й тварини, яких узимку не можна було побачити. Тваринний світ нашого краю дуже багатий та різноманітний. У ньому є і звірята, і пташки. Ще є одні живі істоти. Погляньте на їх зображення та назвіть їх. Жук-сонечко, бджоли, метелик, мураха, коник. Як можна назвати їх усіх одним словом? Так, комахи. Комахи, щоб уберегтися від зимового холоду, ховалися під корою дерев усю зиму до теплої весни. Щойно пригріло сонечко, та комахи прокидаються. Всіх комах відрізняє від інших тварин те, що вони мають 6 ніг. У всіх є голова, черевце, вусики. Здебільшого у комах є крила. А навіщо комахам крила? Вони переміщуються за допомогою крил, але у них так само є і лапки. Отже, вони можуть бігати та стрибати. Яка комаха найспритніше стрибає? Так, це коник. У яких комах є крила? У метелика, бджілки, жука-сонечка, хмеля. Які крила у метеликів? Великі та різнокольорові. А які крила у бджоли та оси? Вони прозорі і невеличкі. У метелика черевце чорне, довгеньке. А у бджоли та оси черевце товстеньке. У бджоли воно пухнасте, а у оси гладеньке. Чим харчуються комахи? Травичкою, квітковим пилком, нектаром. Діти, чи є у комах вороги? Так. Це птахи, люди, тварини. Дітки, а ви знаєте, що комахи бувають корисні та шкідливі? Давайте з вами розглянемо корисних комах. Це бджола. Бджола дає мед, віск. Мурашка – санітар лісу. Метелик – запилюють рослини. Сонечко – знищують попелицю. Бабка – знищує комарів. Шкідливі комахи. Комарі кусають людину та тварин. Мухи розносять мікроби. Гусениці обгризають листя. Зараз пропоную вам пограти у гру «Відгадай, хто це?». Має 8 лапок, плете павутину. Так, це павук. Поїдає картоплю. Колорадський жук. Барвистий, як квіточка. Метелик. П'є людську кров. Комар. Живе у вулику. Бджола. Має чорні цяточки на спині. Жук-сонечко. Живе у мурашнику. Мураха. Перетворюється на метелика. Гусениця. Мабуть, малята, ви знаєте, що чіпати комах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати їхнє житло. Адже вони зводили його з такими зусиллями, докладали чимало праці. Краще подбати про спокій комах. Вони дуже корисні для природи. Я хочу,
щоб ви ніколи не ображали комах та запам'ятали правила поводження з комахами. Комах не можна ловити, комах не можна брати до рук, комах не можна класти в кишеню чи коробочку. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!